повністю про ментальну психологію, звичайно. Ну, я трошки зупинюсь, що таке супраментальна психологія. Супраментальна психологія з'являється тоді, коли людина переходить через бар'єр. Що це за бар'єр? Це антропологічний бар'єр. Ми в світі, там, де існує наше фізичне тіло, ми і живемо уявами. Тобто у нас превалює образно-понятійне мислення. Тобто все, що ми бачимо довкола себе, ми його якось називаємо. І воно кладеться в існуючу предназначну картину світу. А план сказав, що навіть поглядаючи за результатом експерименту, будь-якого експерименту, ми там можемо побачити тільки те, що дозволяє нам існуюча природознавча картина світу. І більш нічого, і більше там побачити не можемо. Оце є бар'єр. Бар'єр пов'язаний з тим, що ми живемо, накопичуючи знання про довколишній світ, поглиблюючи їх, деталізуючи їх. Так, у нас є дуже багато наукових дисциплін, є музика, література, танці, математика, фізика, історія, географія, все, що хочеш у нас. Але це збільшує тільки евристичну стелю нашого інтегрованого мислення. Тобто ми маємо все більший і більший багаж. І цей багаж в кінці ХХ століття попав у кризу. Яка криза? Все, що в цьому плані, в зовнішньому плані, вироблено людство, наприклад, в математиці, або в фізиці, або в ядерній фізиці і таке інше. Там настільки велетенський матеріал, що для того, щоб його засвоїти, потрібно все життя вчитися. Розумієте? І тому наука перейшла до фрагментарного вивчення якоїсь окремої дисципліни, щоб отримати той чи інший технічний прогрес. Нові матеріали, нове вилучення, нову зброю і нову світогляд. Ну, позиція світогляда залишається та самою. Вона еволюціонує, але тільки еволюціонує в глиб предметного світу. Тому криза в природознавстві, вона може вирішитися тільки одним способом. Яким? Ви знаєте, що для того, щоб описати яку-то картину, то там використовується любу картинку, пейзаж любий. Там використовується відоме, ну, якесь число біт інформації, для того, щоб записати це все. Гігабіт, там скільки захочеш, там воно є, воно обмежено. Але воно велике. Але для того, щоб записати образну картинку, достатньо одного погляду. І картинка перед вами вже постала. Тобто образне уявлення, воно більш інформативне, і воно не тільки більш інформативне. Виявляється, що людина, коли заходить за антропологічну межу, вона із образопонятійного мислення свого мозку переходить до інтегрованого мислення. Це інтегроване мислення, воно пов'язане з більшим обширом життя, ніж займаємо ми на фізичному плані. Чому це так? А тому, що існує тонкоенергетичний план, існує енергокомплекс, а наш енергокомплекс черпає спирається в своїй природі навіть на ланцюги зірок. Помните, у філософський камінь Перепелицина. У тому філософському камені Перепелицина там виставлені планети, зірки, там ці резонансні цепи, на яких і стоїть усвідомлення світу нашим супраментальним планом, тобто нашим енергокомплексом. Те, що ви знаєте про чакри, енергетичні центри, це просто перехід між фізичним тілом і тонкоенергетичним тілом.
І той перехід ми знаємо як система чакрів, які існують в межах нашого фізичного тіла на тонкому плані. Але то перехідні процеси. Далі за тими чакрами стоїть наш ментальний дубль або ментальний план, а потім за ним супраментальний план, який це все поєднує в одне ціле. Тобто супраментальний план на тонкому плані займає більш обширний простір, більш величніше причинне поле. І тому, коли ви орієнтуєтесь на нього, то ви можете зробити вірні кроки в своєму житті, тому що більший об'єм причинної правди світу він охоплює. Тобто інтегральний розум на рівні супраменталу, він знає, він більше знає того, що ви можете узнати в обмеженому просторі на зовнішньому плані. Тому від давних давен для того, щоб людина була успішною у житті, щоб була успішною, робили посвячення. Що то за посвячення? Посвячення, вони були дуже різноманітні. Всі племінні групи, які існують сьогодні в світі, племінні культури, вони те посвячення роблять для всіх підлітків 12, 10, 11 років, там, в залежності від того, як дитина визріває. Кожна з дитина по-своєму визріває до відповідного моменту, коли її вже може робити посвято. Чого ця посвята була така важлива? Знайомили дитину з справжнім світом, справжнім причинним світом. І вона входила в дорослість. Тому що що значить доросла людина? Доросла людина – це яка торкається до причинного світу і знає про нього, про його існування. Не тільки знає, а й може входити в нього і жити назовні, орієнтуючись на ті знаки або аналоги і сигнали, які йдуть з волі. Ми з вами на прошлих вебінарах говорили, що посвячення бували найрізноманітніші. Яке посвячення може бути для вас, наприклад, зараз? Найбільш, оскільки ваше абстрактне мислення достатньо розвинене у людини 21 століття, то там можуть бути простіші посвячення. Не треба пробиватись через товсту шкіру, скажімо, усвідомлень зовнішнього. Ми і так в абстрактному мисленні вже там, десь там близько до цих просторів знаходимося.